Зазвичай у день народження прийнято отримувати подарунки. Проте компанія «Екостандарт» на честь свого десятиріччя вирішила віддячити рідним Сумам в оригінальний спосіб. Протягом 3 тижнів за активною участю засновників компанії «Екостандарт» розроблявся проект, підбиралися якісні матеріали, виконувалися монтажні роботи. Відтак вже у лютому Воскресенська церква засяє вогнями. Фасад пам'ятки архітектури підсвічуватимуть 38 LED-світильників. Останні приготування і ось. Компанія «Екостандарт» – це соціально відповідальний бізнес. Нам 10 років, і ми вирішили зробити місту та сумчанам подарунок. У новому році бажаємо вам щастя та здоров'я. Нехай береже вас Господь. 3, 2, 1!